Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про головне. Сьогодні, 18 грудня, затримали депутата Доманівської районної ради за вимагання хабара у розмірі 8 тисяч гривень. Сьогодні в малій залі міської ради відбувся брифінг Василя Капецини та Ігоря Волошина. Тема – суднобудівний завод «Океан», історія банкрутства, реаліїв, виклики та перспективи розвитку. Тож, про ці та інші події більш докладно. Сьогодні, 18 грудня, керівництвом прокуратури Миколаївської області, слідчим управлінням Нацполіції та Служби безпеки України в Миколаївській області затримано депутата Доманівської районної ради за вимагання хабара у розмірі 8 тисяч гривень. Сьогодні в селищі міського типу Доманівка правоохоронцями затримала на вимаганні 8 тисяч гривень неправомірної вигоди директора територіального центру соціального обслуговування депутата Доманівської районної ради. Зазначені кошти чиновниця вимагала за підписання платіжних доручень щодо переведення бюджетних коштів за виконання поточного ремонту одного із відділень цього центру. Вона була затримана при отриманні другої половини неправомірної вигоди, це 6 тисяч гривень. Її затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. І наразі вирішується питання про оголошено її про підозру та обрання запобіжного заходу. Кримінальне провадження розслідується за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це отримання неправомірної вигоди службовою особою, поєднане з вимаганням. Хочу зазначити, що це попередня кваліфікація. Перший транш неправомірної вигоди був задокументований на минулому тижні. Тоді вона отримала 2 тисячі гривень. Ну, а от сьогодні задокументували вже другу частину. Слідчі дії тривають. І в Миколаївській державній міграційній службі під час брифінгу оприлюднили інформацію про людей, які легально та нелегально перебувають на території країни, зокрема й на Миколаївщині. Захід організували з нагоди Міжнародного дня мігранта. На сьогодні на території області проживає близько 10 тисяч іноземців. У 1500 оформлене тимчасове перебування. Здебільшого це студенти з Туркменістану, Індії, Китаю, африканських країн тощо. Не всі громадяни інших країн перебувають тут законно. Виявлено 235 нелегальних мігрантів. 235 нелегальних мігрантів. По всім ним було прийнято рішення про примусове повернення. Виконано 182 рішення. На території області у нас запрацював вже пункт перебування іноземних громадян, який розташований в селищі Мартинівка Вознесенського району. Це заклад, який має завдання утримувати тих іноземців, по яким вирішується питання по їх ідентифікації або вирішується питання щодо їх повернення в країну походження. В міграційній службі найближчим часом планують влаштувати прес-день у пункті перебування іноземних громадян. На сьогодні там перебуває 90 осіб. І сьогодні у малій залі Миколаївської міської ради відбувся брифінг Василя Капецини та Ігоря Волошина. Тема – суднобудівний завод «Океан», історія банкрутства, реалії, виклики та перспективи розвитку. Інвестор Василь Капецина розповів історію заводу. В 2000 році це була показова приватизація. Група зайшла у якості акціонерів. 6 років вона успішно працювала на цьому заводі. На заводі працювало кілька тисяч чоловік. Будували десятки суден. У 6-му році до Дамен увійшов Акер. Внаслідок вони повністю передали ці акції. Ну так сталося, що в 8-му році іноземні інвестори продали акції 98,7% російському інвестору. Це група відомого російського олігарха Юсуфова Ігоря Хануковича. У 2011 році суднобудівний завод «Океан» став банкрутом. Коли строївся
Коли будувалося судно, через офшорні підконтрольні компанії будівництво кредитувалось. Кредитувалось в розмірі набагато менше його собівартості. А коли судно готове, судно передавалося замовнику. Повна ціна йшла в компанію «Океан Інвест», зареєстровану у Білокам'яній столиці нашого сусіда. У грудні 2018 року на аукціоні товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Анона» власник Ігор Волошин придбав завод «Океан». Інвестор говорить про плани на 2019 рік. У лютому наступного року на суднобудівному заводі «Океан» буде працювати кілька сотень працівників на постійній роботі. Це буде 300-500, як у нас складеться ситуація. От з цього ми почнемо. Но перша наша задача – це інвестувати в управлінський персонал. Без командирів виробництва здвинути цей проєкт успішно ми не зможемо. Нагадаємо, суднобудівний завод «Океан» продали 3 грудня на відкритих торгах за 122 195 000 гривень. Стартова ціна становила 1 100 000 гривень. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Студент Миколаївського національного аграрного університету цими вихідними впав з вікна 4-го поверху гуртожитку. В якому стані він зараз знаходиться та як відреагувало керівництво закладу, дізнавались кореспонденти Суспільного. 19-річний Владислав відпочивав з друзями у гуртожитку номер 2. Прийшов на день народження до знайомих. Вирішив відпочити на підвіконні кухні. Звідти впав. Події того вечора пригадує товариш Владислава, 18-річний Микола Грибонос. Ми розпили пляшку горілки, потім я пішов до туалету і вже коли повернувся, тут стояв Олександр Лін. Він сказав, що якийсь хлопець викинувся. Ну, я одразу не зрозумів, який хлопець, підбіг до вікна, дивлюся і бачу силует в білій кофті і одразу зрозумів, що це він. Владислав прописний в гуртожитку номер 1, потрапив до гуртожитку номер 2, бо мав перепустку. Ребята прийшли вечором около 11 часов. Хлопці прийшли ввечері, близько 11 години. Відразу спочатку, коли вони заходили, не було видно, що вони в стані алкогольного сп'яніння. Це вже з'ясувалось потім, коли ми спілкувалися з його товаришем. Вони прийшли до дівчат в кімнату привітати їх. Там була, швидше за все, ще добавка. Там була ще, скоріше всього, добавка. Чи був хлопець у стані алкогольного сп'яніння, покаже експертиза. Ми зможемо це сказати лише через 5 днів, коли буде отриманий результат токсикологічної експертизи, яка проводиться в наркологічному диспансері Новолодарського. Хлопець знаходиться в реанімаційному відділенні Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. При обстеженні у хворого було діагностировано травма грудної порожнини, травма ребер, 5 ребер в нього зламані. Також була діагностована травма середостиння, серця, забій серця та закрита черепна мозкова травма. Сьогодні він проходить обстеження на комп'ютерній томографії. Це шийний відділ хребта, поперековий відділ хребта і грудної порожнини. Комп'ютерно-томографічне сканування. Після чого ми зможемо відкоригувати лікування та бути впевнені в його одужанні. Хлопець навчається на 2-му курсі аграрного університету на спеціальності агротехнології. Як відреагувало керівництво закладу, розповів перший проректор університету Дмитро Бабенко. Ми з самого початку визвали батьків, значить його батьків, які приїхали на Снігурівському району, і другий його колега, його студент групи А2 Грибонос, значить ми теж визвали батьків по цьому приводу, значить для того, щоб вони теж про якимось чином впливали на цей процес. Батьки про це знають, значить, я спілкувався особисто з ним, він писав мені пояснення. Ну, такий випадок мав місце. Ми здійснюємо чергування викладачів у студентських гуртожитках. Ну, бачите, випадок є випадок. Звичайно, що ми зробили? Ми провели нараду відповідним чином з цього приводу. Значить, ще раз проінструктували студентів по їх поведінці в студентських гуртожитках, особливо звернули увагу про їхні поведінці під час канікул. Поліція не вбачає криміналу в обставинах справи. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00. Тож не пропустіть.